Христос воскрес, звершилось чудо, кругом радіє дітвора, урочиста пісня лине всюди, це справжня радісна пора. Христос воскрес, пуста могила, немає місця для тривог, яка велика Божа сила, який всесильний є наш Бог. Христос воскрес, пташки співають, їх пісня лине до небес, це про Христа вони співають, який помер, але воскрес. Христос воскрес, відкрилось небо, це справжнє чудо, чудо. Негайця звістка, але не сюди. Христос воскрес, Христос воскрес. Амінь.